Ми продовжуємо, пане Сергію, знаєте, підсумовуючи попередню нашу тему, так, про цей закон Савченко і про цю норму. Тобто, фактично, обидві норми, і один день СІЗО за два терміну, і можливість на свій день народження піти додому, чи там з місця утримання, всі ці норми, ви вважаєте, не мають перспективи і не повинні бути внесені? Вони сильно передчасні в нашому суспільстві, це по-перше. А по-друге, я завжди казав, що оця система взагалі покарань, відбування покарань, організації їх відбування, вона є дуже хиткою. Якщо ми щось робимо, воно повинно бути збалансоване і не призводити до перекосів в іншу сторону. Якщо ми багата країна з сильною правоохоронною системою, ми можемо достроково відпускати злочинців, тому що ми знаємо, що ми їх проконтролюємо на свободі. Зараз, коли ми маємо імпотентну поліцію і коли ми маємо дуже слабкі правоохоронні органи, я думаю, що це передчасно. Зрозуміло. Знаєте, ми не можемо не говорити в контексті утримання в місцях позбавлення волі і про те, яка доля українців в Росії, тому що вони політв'язнями там є. І от мова далі піде про нашого колегу, про Романа Сущенка. Суд у Москві продовжив його арешт. Український журналіст Роман Сущенко і надалі залишатиметься під вартою, пише сайт обозрівателя. Його адвокату Марку Фейгіну загрожує позбавлення адвокатського статусу. Український журналіст Роман Сущенко, якого в Росії обвинуватили в шпигунстві, залишатиметься під вартою до 13 січня 2018 року. Таке рішення ухвалив на засіданні напередодні Московський міський суд. Власне, чому ми не можемо ніяк вплинути на російську Феміду, щоб нічого не відбулося? У нас є хороший адвокат Марк Фейгін, якому вдалося Савченко витягти. Ну, він був причетний до цього. Серйозні позиції так він має і у світі адвокатури, і в політичному. З світі. Романом Сущенком не виходить. Тут сам ми можемо згадати інших. Сенцов, Кольченко. Якщо говорити юридичною мовою, то по великому рахунку із Савченко у нас з юридичного боку нічого не вдалося зробити, оскільки вона отримала свій термін, отримала звільнення шляхом помилування від президента Російської Федерації. Mm-hmm. Я нагадаю, помилування це ж не є реабілітуючим. Це визнання провини, звичайно, але милость, яка позбавляє відбування терміну. До речі, і в Росії, і в Україні діє норма про те, що помилування може бути застосоване лише до особи, яка визнає свою провину. Mm-hmm. Тому я думаю, що ми ще здивуємось колись, коли побачимо всі матеріали щодо помилування Надії Савченко. Тому що президент формально не міг би підписати помилування, якби вона б цього не хотіла. Тобто є десь там, можливо, папка, в якій щось... Можливо. Я допускаю це, звичайно, я не можу. А що це може бути, ну, наприклад? Це може бути прохання про помилування, наприклад. Так. Я Надя Савченко, прошу мене помилувати. Це визнання вини. Це може бути заява, що я погоджуюсь з цим вироком, і я готова там відбувати це покарання, але прошу мене помилувати. Просто це може бути умовно папірець, який російська влада нинішня може використати проти України. Ми ж розуміємо, що таке російська влада. Російська влада – це, можна ставити знак дорівняння, це спецслужби. Спецслужби просто так нікого не відпускають, ми це розуміємо. І, на жаль, те, що відбувається з нашими політв'язнями, із Кольченко, із Сущенком, це теж ілюстрація того, що їх підводять саме до того, щоб якісь папочки потім, навіть після звільнення, їхнього були. Пане Сергію, давайте згадаємо про ще одного політв'язня, теж нашого колегу, режисера Олега Сенцова. Він теж утримуваний в Росії. Навесні 2014 року після анексії Криму Російською Федерацією самопроголошена влада півострова затримала українського режисера Олега Сенцова за підозрою у тероризмі. У серпні 2015-го його засудили до 20 років колонії суворого режиму. Сенцов не визнав себе винним в інкримінованих йому злочинах, оголосив про застосування до нього тортур і назвав справу політичною та сфабрикованою. Ряд міжнародних правозахисних та кінематографічних організацій виступили на підтримку Олега Сенцова. Те, що ми бачимо, це якраз підтвердження тих слів про помилування. Так? Якби Сенцов визнав свою провину і завдяки тому резонансу політичному і міжнародному, який навколо його справи був, можливо, Сенцов би теж був би тут, в Україні, можливо. Можливо, йому пом'якшили покарання.
Але його принципова позиція, вона, звичайно, заслуговує на увагу, на повагу, і його поведінка, вона заслуговує на повагу. Саме тому він отримав такі максимальні терміни. Але чому весь світ не може вплинути? От якщо взяти конкретний випадок Олега Сенцова, Україна зі свого боку на різних векторах, правовий, дипломатичний, різні митці з усього світу на різних фестивалях висловлювали підтримку. І, на жаль, жодного результату. Знаєте, мені здається, що це багато в чому продиктовано позицію саме оцього громадянина України, оцієї людини. Тобто нього... людина проти системи, і система її карає? Він принципово відстоює свою позицію, яка в нього була, і вона в нього є. І для нього це принципово. І погодитись на те, щоб його звільнили за нереабілітуючими обставинами, скоріше за все, він не може. Ну, звичайно, про це можна говорити тільки з ним, поспілкувавшись, але аналізуючи ту інформацію, яка надходить, і бачачи його поведінку, він іде до кінця. І я думаю, що навіть міжнародні якісь позиції, вони не впливають на позицію влади в Російській Федерації. Вони повинні розуміти, що навіть якщо потім будуть розборки з цих приводів, да, Російська Федерація достане якийсь папірець і скаже, так вибачте, ось. Ми це бачили вже не один раз. Добре, пане Сергію, ми продовжимо нашу розмову в наступному блоці після невеликої перерви. Повернемося зовсім скоро.